кожен год була акція пам'яті, вшанування пам'яті Михайла Жижневського. І кожен год ми вшановували пам'ять таким чином. Але у гэтым годзе ми хочемо згадати не тільки Михайла Жижневського, а усіх білорусів, які загинули за волю України. Знайшли інформацію, що 35 білорусів загинули за гэты 9 годов, але ну, я думаю на 100%. Думаю, що гэта не канчатковая цифра, що значно больше білорусів загинуло тут за Україну. І ми шукали просто по одному посту у Фейсбуку, і більше ніхто про їх нічого не ведає. Ну, то бок, зараз білоруси змагаються тут за Україну, але вони не можуть вернутися у Білорусь, і вони не можуть розкривати у Білорусі, що вони тут змагаються. То сьогодні наші вояри гинуть на українській землі, але за агульну справу, супроть агульного ворога. І я вірю, що ми разом з українцями переможемо цього ворога, і буде вольна Білорусь, і вольна Україна. Слава Україні! Живе Білорусь! Живе вічно! Сказав давно колись, великий син української нації Вячеслав Чорновол, не буде ніколи вольної України без вольної Білорусі. Сподіваюся, що скоро знищає все білоруське Білорусі. Я тут, щоб підтримати наших друзів, білорусів. Я знаю, що їм важко. Білоруси завжди підтримували українців. Саме ну, люди білорусі, вони підтримували українців. Вони не винні в тому, що Лукашенко дозволив Путіну цю загарбницьку нищівну війну проти України з території Білорусі. Білоруси проти цього, але просто їх надто мало, щоб вони змогли подолати, бо Лукашенко подолати цю власть Лукашенка. Тому що йому допомагає Путін. Але не знаю, ми підтримуємо білорусів, ми дуже вдячні, що вони допомагають нам зараз у цій війні. І колись, коли в них будуть сили боротися проти Лукашенка, ми також будемо їм допомагати. Я знаю, що буде дуже велика підтримка від... Сябри, зараз ми самі прийшли до того місця, де 22 студня 14-го року загинув від кулі Беркута Михайло Жизневський. Білорус, який став потім героєм Білорусі і героєм України. Офіційно героєм України. Сподіваємося, що після того, як режим Лукашенка буде знищений, Михайло Жизневський буде так само офіційно героєм Білорусі. Бо він на то заслуговує. Бо він, справді, наш герой, наш національний герой. Герой не тільки України, а й герой Білорусі. Тому що він перший за своїм подвигом проклав дорогу для нас, білорусів, зараз у змаганні тут, за нашу родину, в Україні. Тільки перемогши тут, в Україні, ми зможемо перемогти в Білорусі. Тому давайте разом з вами протягувати нашу справу. Справу визволення нашої батьківщини.
усіми зараз можливими зродками, допомагаючи Україні перемогти нашого з вами спільного ворога. Бо тільки перемогши тут, ми переможемо Білорусі.